Надія є, у цей огляд потрапляють люди, які не тільки рятують комусь життя, а й ті, хто проявляє свою людяність, небайдужість до інших, хто не пройде повз коли, помітить щось підозріле, як, от для прикладу, перший герой мого огляду. У Києві чоловік повертався ввечері додому. Раптом перехожий помітив, як якийсь незнайомець дивно себе поводить. Озирається, треться біля автівки і наче щось чіпляє до неї. Скажу чесно, я б побоялась підходити до такого підозрілого персонажа, адже раптом він підкладає вибухівку. Я б телефонувала одразу у поліцію. Але наш герой підійшов до незнайомця, вияснив, що той хотів зробити з чужою автівкою і затримав його. Аж потім викликав поліцію. Деталі давайте почитаємо на сторінці столичної поліції у Фейсбук. Близько 17 години поліцейські отримали інформацію про затримання підозрілого чоловіка. Коли на місце прибула слідчо-оперативна група, з'ясувалося, що киянин затримав чоловіка, який намагався встановити на автівку gps трекер, аби стежити за її маршрутом руху. Під час слідчих дій у його помешканні вилучили аналогічний пристрій та мікрокамеру. Для чого потрібно було стежити за власником машини, і до чого б це призвело? Залишається лише здогадуватись. Чоловіка затримали проти нього розпочали кримінальне провадження. А небайдужому перехожому правоохоронці вдячні, адже може бути таке, що він врятував від небезпеки невинну людину. А от історія про львівського небайдужого вулиця Мазепи. Нею їхав наш герой. Перед ним рухався Ополю. Усе було добре, але коли потрібно було повертати, водій Ополя не впорався з керуванням. Як розвивалась подія далі, чоловік розповів у соцмережі. Я ледве затормозив, уникнувши зіткнення з ним і з автобусом, що рухався назустріч, почав сигналити і моргати дальньому, щоб він зупинився. В результаті водій Ополя почав виляти по всій дорозі і виїжджати на тротуар. Багато хто з водіїв швидше за все пообурювалися і поїхали б далі. При цьому продовжуючи бурчати собі, підніс про те, як таким водіям видають права. Але наш герой виявився не таким, почав слідувати за Ополем, якого так і продовжувало кидати зі сторони в сторону. Коли Ополь нарешті зупинився, то чоловік, який слідував, за ним швидко підбіг до машини. Подумав, що водій заснув за кермом, проте все виявилось більш прозаїчно. Він був не в адекваті, п'янючий. Витягнув з машини водія і заглушили автомобіль, забрав ключі і вже чекали поліцію. Коли поліцейські провели тест на драгері, то він показав аж 2,34 й проміле. Це скільки треба було випити. А головне, що в такому стані за кермом можна було наробити чимало лиха або самому травмуватися, або перехожих. Тому добре, що підвернувся чоловік, якому це стало небайдуже, і він убезпечив львів'ян від наїзду. Шкода, що імені його не знаю. Утім, побільше б таких людей, як він, гляди, і ДТП стало б у рази менше. І наостанок історія з Полтави там небайдужий допоміг поліцейським затримати наркокур'єра. Почалося усе з того, що місцевий житель помітив на вулиці підозрілого чоловіка. Він вовтузився на одному місці і, перехожий, подумав, що той закладає наркотики. Тож довго не думаючи, викликав поліцію. Поки ті їхали, небайдужий затримав чоловіка і тримав його до приїзду правоохоронців. Чоловік одразу почав охоронці охоронців порядку, що він просто гуляв і жодних правопорушень не вчиняв. Однак результати поверхневої перевірки вказали на інше. У чоловіка було знайдено пакет, у якому знаходилися п'ять згортків з білою кристалічною речовиною, схожою на наркотичну. Також пакет із зеленою подрібненою речовиною, імовірно, наркотичного походження. Попри відмовки, докази є докази. Згодом чоловік вже й сам зізнався, що так робив закладки наркотиків. Це означає, що хтось бо їх забрав зі схованки, а не байдужий. Чоловік зробив усе можливе, аби цього не сталося. Ну і звісно, пильність перехожого вражаюча завдяки їй зловмисника затримано. Завдяки таким небайдужим, уважним, свідомим українцям, ти починаєш відчувати себе більш захищеним у безпеці, адже є люди, які можуть вберегти, можуть заступитись і врятувати. І поки між нас є такі люди, я знаю точно надія є.